Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Мотоциклісти зі Львова розбилися у жахливому ДТП біля Гусар. Це Радивилівський район. Мотоцикл «Кавасакі» рухався зі сторони Львова напрямку Рівного. За попередніми даними, водій двохколісного транспортного засобу не справився із керуванням та спричинив зіткнення із великогабаритним авто. Аварія сталася пізно ввечері 28 серпня. У неділю у напрямку Рівного зі Львова курсував спортивний мотоцикл «Кавасакі». Неподалік села Гусари водій двохколісного втратив контроль під час руху. Мотоцикл винесли на зустрічну. Там в той час курсували вантажі. В кадах, за словами очевидців, швидкість в обох транспортних засобів була шаленою. Після потужного удару пасажирку відкинуло на кілька метрів на проїжджу частину дороги. Там її переїхав мікроавтобус «Опель Вівара». Отримані травми виявилися несумісними із життям. Львів'янку звали Людмилою, їй було 40. У результаті ДТП 40-річну пасажирку мотоцикла викинуло на смугу зустрічного руху, де на неї наїхав автомобіль «Опель Вівара». Водій мотоцикла та пасажирка загинули на місці події. Відомо, що обидва водії транспортних засобів були тверезі. На жахливу ДТП виїздили бійці із місцевої служби порятунку, аби ліквідувати наслідки аварії та звільнити трасу для руху. Після зіткнення мотоцикл загорівся, тож довелося гасити потужне займання. Окрім цього, рятувальники змивали з дороги паливно-мастильні матеріали. За фактом ДТП з летальними наслідками правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Слідчі мають з'ясувати об'єктивні причини аварії. І продовжуємо про аварійність. У ДТП в Колоденці скалічилося двоє дітей, ще двоє дорослих. Там не розминулися пара «Жигулів». В одному із транспортних засобів їхала молода жінка із двома дітьми. За кермом іншого авто був старший чоловік. Чим закінчилася неуважність одного з кермувальників? Дивіться далі. ДТП сталося на автодорозі Рівне та Куреожеден 27 серпня. По обидва боки дороги – село Колоденка. На годиннику було близько 20-ї. Видимість хороша, погодні умови теж. Водійка «Жигулі» не справилася із керуванням та врізалася у інший автомобіль такої ж марки. Усі люди, що були в машинах, від потужного удару отримали тяжкі травми. І найбільше дісталося 25-річній кермувальниці та її молодшим сестрі і брату. У наслідок ДТП обох водіїв та двох пасажирів ВАЗ-2104 малолітніх дітей госпіталізували до обласної та міської дитячої лікарні. 12-річна дівчинка отримала закриту черепно-мозкову травму. Її 6-річний брат перелом стегнової кістки, а їхня старша сестра, яка власне і перебувала за кермом автомобіля, перелом обох ніг. Пенсіонер, який був за кермом іншого авто, теж скалічився. У нього розірвало ногу. Чоловік нині в лікарні. А за фактом порушень правил безпеки дорожнього руху полісмени відкрили кримінальне провадження. Небезпечна пожежа в Рівненському районі на трасі Київ-Чоп. Під час руху загорілася вантажівка, набита деревним вугіллям. Водій вирішив не ризикувати та негайно звернувся за професійною допомогою. Чим закінчилося це займання? Далі. Пожежа здійнялася, у причепі вантажівки дав. Водій якраз курсував трасою Київ-Чоп та біля Великої Маляни помітив, як його авто димить. З'їхав на узбіччя, зупинив фуру та зрозумів, що самому із небезпечною ситуацією не впоратися. Отже, за кілька хвилин на місці події працювали пожежні, аби знайти осередок горіння, вогнеборцям довелося вручну розвантажувати мішки з вугіллям. Приборкання полум'я рятувальники подали два водяних стволи. Приблизно о 22:27 пожежа була локалізована, а о 23:10 повністю ліквідована. На гасіння пожежі було залучено дві пожежні автоцистерни та 10 чоловік особового складу вогнеборців. Вогонь знищив 4 тонни деревного вугілля, але більша його частина таки була врятована. Вантажний автомобіль теж фактично не постраждав. Можна вже сказати, що завдяки пильності водія та оперативності працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій вантажний автомобіль та значна частина вугілля було врятовано. Наразі всі обставини даної пожежі встановлюються. Селянку знайшли мертвою після збору картоплі. Моторошна історія сталася у селі Новий Корець. Напередодні загибла допомагала сусідці на городі, але додому так назад і не потрапила. Зранку наступного дня її знайшли без ознак життя на території станції водоканалу. На тілі жінки не було живого місця. Поліцейські впевнені, що її вбили. Але хто?
поки невідомо. Загиблій жінці був 51 рік. У селі відгукується про неї добре. Працьовита, інколи проживала з співмешканцем, а цими вихідними її знайшли вбитою. Жінка лежала на землі без одягу, на тілі не було живого місця, обличчя відчислене гематом скалічене. Відомо, що 51-річна жителька допомагала своїй подрузі вибирати картоплю. Після цього вони сіли повечеряти, випали по чарці та знайома погодилася провести жінку до вулиці. Близько 21 години жінка провела знайому та покинула її посеред дороги. А вже вранці, коли йшла на базар, побачила її тіло. Уже є попередні результати експертизи. Жінка померла в результаті аспірації крові в дихальні шляхи. Слідство розглядає головну версію – це умисне вбивство. Щоправда, хто причетний до жорсткої розправи, поки невідомо. Правоохоронці спілкуються із сусідами та родичами покійного. Як стало відомо, загибла ніде не працювала та проживала час від часу у будинку співмешканця. Її дорослий син мешкає окремо. Слідчо-оперативна група встановила, що жінка померла від захлинання власною кров'ю, адже в неї був переломаний ніс. Поки що призначена експертиза, яка вкаже, чи була там спроба або все-таки зґвалтування. Ну і на сам кінець статистика. За минулу добу офіційно до чергових частин поліції області надійшло 391 повідомлення, із яких 54 кваліфіковані як кримінальне правопорушення. На цьому у мене все. Зичу вам продуктивного робочого тижня, хороших людей поряд та усього доброго. Дякую за довіру та до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Сфера».Спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.